народилася в селі Криворівня Верховинського району. Виготовляю такі прикраси з бісеру, гуцульські селянки і вже сучасні гуцульські гердани. Гуцульська селянка йде додаток до гуцульського одягу, а гердан – це вже сучасна жіноча прикраса. Мої роботи використовуються і як і в повсякденному житті, так і в святковому. Можна виготовляти такі прикраси різнокольорові, то вони будуть йти святкові. І якщо в повсякденні, дуже більш простіші. Використовуються як і на весілля, княгині одягають на шию, так само і на фестивалі, котрі проводяться в нас на Гуцульщині, то теж можуть брати, виготовляти на шию. На гуцульські весілля беруть переважно княгині такі різнокольорові, котрі йдуть додатком до гуцульського одягу. А більше святковіші дуже йдуть такі гердані, котрі вже можуть одягати як і дружки, так і гості бути на весіллі чи на фестивалі. А на вас? На мені це подарунок, я нічого не кажу. Це є гуцульський чокер, вже сучасний, можна сказати. Є тут такий, виготовила. Це вже сучасний, називається драбинка. Вже чокер по-сучасному. Може бути різнокольоровий, може бути двох-трьох кольорів складається. Вчиться на станочку ткацьку, який виготовляється дуже власноручно.